50 років, 20 із них очолював Мінько Степан Дмитрович. Вам слово. Шановні друзі, дуже приємно, що я знову можу дивитися на вас, на ваші очі. Сюди я прийшов, коли мені було лише 32 роки. Для керівника навчального закладу це дуже мало. Ви знаєте, оце Лідія Іванівна сказала, що тут у школі дуже сильні традиції, і дійсно це так. І, напевно, мені було важко, найбільш може важко, щоб не втратити те гарне, чим завжди була цікава і відома ця школа. Але хотілося додати ще слово разом з тим колективом. Пам'ятаю, на одній з педрад ми ставили якісь певні плани, озвучували перспективи, і я колись сказав, що хотілося б, і не тільки хотілося, а ми зробимо школу з назвою «Гімназія». Ви знаєте, я пам'ятаю очі вчителів, моїх колег. Я зробив не випадково паузу, тому що ця пауза якраз була теж в той день, коли практично всі відвіліклися від журналів, там, перевірки зошитів, традиційних занять на певних заходах. І десь, може, в якійсь мірі вони здивувались, чи зможемо ми. А я дивився в очі своїх колег і знав, що вони разом з батьками, разом з дітьми зможуть. Пройшло трохи часу, і ми мали знаходити своє обличчя, тому що конкуренція серед навчальних закладів була величезною. І я гордий тим, що школа 183, перша, практично перша в місті Києві, почала відкривати профільні класи. На протязі 10 років профільні класи давали можливість нашим випускникам, здаючи іспити тут, у школі випускні, бути вже практично зарахованими в вищі навчальні заклади. Я вдячний колегам, які приймали безпосередню участь в організації навчального процесу, в тому числі і ліцейних класів, профільних їх називали. А це КПІ, а це медичні класи, а це юридичні класи. Уявіть собі, скільки у нас зараз випускників, які працюють, закінчивши навчальні вищі заклади, юристами, адвокатами, інженерами. Та не просто інженерами, а електронна техніка. Вона передбачає дуже великі знання. Сьогодні школа-гімназія. Сьогодні школа вже не просто школа-гімназія, а це навчально-виховний комплекс, в якому є початкова спеціалізована школа, є гімназія. Ви знаєте, ще раз хочу повторитися, але це дійсно так. Я вдячний шановним колегам своїм, я вдячний батькам, я вдячний дітям за те, що дійсно те, що ми планували, те, що ми ставили собі в перспективу, воно збувалося. Я хочу вам побажати щастя, я хочу вам побажати здоров'я і гарних, таких добрих амбіцій. Було без амбіцій, ну, практично мало чого виходить. З ювілеєм вас, мої дорогі.